Жителі вулиці Нікітіна, що у мікрорайоні Компотний, на початку засідання сесії звернулися до депутатського корпусу Ужгородської міської ради. Мають проблему з руйнуванням вантажівками дороги. Вже не біль, тому що те, що там сьогодні твориться, це просто не можна передати словами. Проблема в чому найбільше? Район досить запущений. І коли сьогодні пішли 40-тонні вантажівки, які засипають озера, і ми не можемо знати, хто замовив ці вантажівки з київськими номерами. Вони просто розбили дороги так, які не асфальтовані, що просто люди не можуть вийти з своїх хат. Там болото, ну, мало не по коліна. Ми з вівторка чи з середи, ми вже прийняли рішення, ми прикриваємо вулицю Нікітіна. Пане Андрій, прошу вас зафіксувати і всі шановні депутати. Тому що вирішення питання не буде таке швидке, як ми і ви з вами думаємо. Асфальтувати зараз це марна трата, закопати гроші. Там немає лимовідводу, там немає каналізації, там немає стік стичних вод, там горить трансформатор. У нас газова напруга у трубах, просто останні будинки навіть не можуть вже нормально колонку, я ж не говорю про паливо. Але ось така справа, бо всі страдають. Визначте, звідки їдуть ці важкі машини, везуть ґрунт, куди на ці озера, куди вони взагалі везуть? Чи не мають на це дозвільні документи? І друге, я вам не рекомендую перекривати вулицю, бо це незаконно. Ми наведемо порядок без перекриття вулиці, я вас прошу. Затвердили депутати звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку громади, а також внесли зміни у низку інших програм життєдіяльності міста. Вносимо зміни програми фінансової підтримки, надання дотації капітального ремонту. Це в зв'язку з тим, що у нас вартість електроенергії піднялася, а вартість водопостачання, водовідведення не змінилася. Капітального ремонту ліфтів, оскільки відбулося коригування проектно-кошторисної документації у цінах 24-го року. Збільшується обсяг фінансування на капітальний ремонт частини приміщень будівлі поліклініки. Це під розміщення внутрішнього переміщених осіб по вулиці Сергія Марка. Це 134 894 35 гривень. Це залишок коштів субвенції з державного бюджету. До виділення програми профілактики і протидії злочинності, на програму управління стратегічних розслідувань. Виділити ще додаткові гроші на новостворене управління контролю за правомістю 34 тисячі, на комунальні послуги не вистачає. Добавити 1,5 мільйона для цього входу в поліклініку і на заробітну плату пологовому будинку. Надали депутати й матеріальну допомогу ужгородцям. Мова про кілька програм, які фінансуються з міського бюджету. Підтримуємо сім'ї загиблих. Це в сумі 200 тисяч гривень у випадку загибелі військовослужбовця. За це не потрібно голосувати. На цій програмі є кошти. Просто якщо настає така ситуація, то ми проводимо фінансування таких сімей. А сьогодні ми проголосували за і збільшення було по деяких прізвищах суми коштів, тому що надали наші громадяни документи, відповідні медичні довідки, де дійсно потребує оперативного втручання, там і онкозахворювання. І не без приємного. З нагоди Дня місцевого самоврядування подяку вручив особисто заступник очільника Національного агентства з питань державної служби Микола Трофименко. Відзначити подякою Національного агентства України з питань державної служби Макару Олену Михайлівну, начальника службу персоналу виконавчого комітету Ужгородської міської ради за особистий внесок у забезпеченні реалізації державної політики у сфері служби в органах місцевого самоврядування, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Голова Наталія Гнатюк. Також за особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування та високий професіоналізм вручили грамоти депутатам міської ради Ірині Азізян, Марії Бадиді, Алі Чорнобук та Ярославу Глаголі.